Южненські волонтери долучилися до благодійного збору пластикових кришечок. За виручені кошти хочуть придбати реанімобіль для військових. Анонсували збір кришечок в Одесі. З потрібних 200 тонн одесити вже зібрали 30. Як зазначає Максим Самойлов, лише об'єднавши зусилля, можемо допомогти не лише нашим захисникам, а й екології. Совсем случайно я увидел картинку, это одесситы собирают, они возят в ЕС, сдают пластик. Крышечки, я так понимаю, потому что в них меньше требований, чем в пластике. Пластик даже в Европе ты не все бутылки можешь дать на утилизацию, а крышки, я так понимаю, это то, что можно и то, что заходит. Я увидел 200 тонн, это очень много, крышки ничего не весят, но я увидел, что 30 они уже собрали, то есть 170 надо. И мы должны как-то стать каким-то неким примером, потому что я говорил в Сергеевку, им сейчас, конечно, не до этого, но все равно их надо включать. Постепенно так города запускаю, потому что в Одессе какие-то заведения работают, какие-то нет. Ну, это не все равно не тот масштаб. Люди как-то с другим ассоциируют. А если мы подадим пример своим городам, заключая другие села, там Визирка, Коблево и так далее, оно будет работать. И самая главная фишка, я думаю, что у нас точно все получится, я в принципе уверен. А потом это останется на подсознании, то есть мы просто делая что-то, не то, что нас оставляют, потом штрафуют за это. А неосознанно остаешь, потом собираешь, и когда мы будем с этого что-то не просто выкидывать, а и добиваться какого-то результата, как вот в данном случае реанимобиль, то тогда это будет отлаживаться, и мы будем понимать, что это выгодно во всех смыслах. Приносити чисті кришки від пляшок, молока, води, дитячих пюре можна в спеціальні контейнери. Вони встановлені в продуктових магазинах, багатоповерхівках та різних закладах. Перший мішок, який южненці принесли в Палац культури, вагою близько 8 кілограм. Ми долучилися, але це не означає, що ми це за добу випили все. Ми це збираємо з 2014 року, тоді ми почали збирати на якісь протези, там, якісь для наших бійців. І настільки ми вже звикли до цього, що рука просто не піднімається кинути в сміття. Ну, по-перше, ми сортуємо вже давно сміття, і от кришечки у нас окрема така є судочок, куди ми кидаємо ці кришечки. І ну, от таким чином вже тут, ну, мабуть, кілограм десь 8 назбирали і дуже зраділи, що нарешті вони є волонтери, які, ну, тепер це організовано. Ми чекали, коли хто буде збирати, щоб зразу свій мішочок принести. В кожну подорож мати з татом, сім'єю, ми повертаємося з повною валізою кришок. Мама мені розказує завжди, що ну, ніколи не можна знайти у нас сміті кришки, просто ніколи. Завжди у нас вони лежать в спеціальному, спочатку в судочок, потім перекладаємо в мішок. І миємо їх перед цим. Так, миємо. Збирали кришечки і під час благодійної акції на площі. Жителі приносили кришечки у тимчасово встановлений контейнер. Купую там молоко, все, кришечки збираю. А пусті пляшки, в нас стоять сітки, я туди ношу. А кришечки це не збирались, ти стане, то й принес. Якщо брати воду мінеральну, молоко, там кефір, ну, може, місяці два. Десь так. Зараз жарко, то води більше йде, а зимою то води холодної менше йде. Ну, десь місяця два, мабуть. А нащо його на смітник? Його ж перероблять. У нас вже давно таке, ще, мабуть, років 15, у нас був такий в 4-му мікрорайоні начальник ЖЕКу Чернов, то він поставив контейнери, що тоді ми збирали стекляні пляшки і пластмасові, все збирали, все-все. От. І ми туди виносили, у нас навіть було написано не кидати, нести туди. Приймають пластикові кришки також в кінотеатрі. Там буде пункт збору та обліку. Кожен пакет з пластиковою продукцією зважуватимуть та вноситимуть дані. За найбільшу вагу учасники зможуть отримати призи. 1 серпня організатори оголосять переможців. Продуктові набори для освітян. Координаційно-гуманітарний штаб почав видавати гуманітарну допомогу працівникам закладів освіти Южненської громади. Отримують пакети з провізією лише ті, в кого мінімальна зарплата.
Списки до штабу попередньо подавали керівники навчальних закладів. Ми працюємо зі списками, які подавали керівники закладів освіти за своїми підписами. Вони подавали їх через профспілковий комітет. Визначалися, тобто ми ці списки не формували, це формував заклад, кожен заклад собі самостійно формував цей список. І за цими списками ми маємо на сьогодні 312 людей, які сьогодні мають отримати ці пакунки. Єдине, що людина має прийти зі своїм паспортом і ідентифікаційним кодом, записати свій номер телефону і розписатися за отримання цього пакунку. Ті люди, які фізично сьогодні не зможуть прийти, я думаю, що згодом зможуть також отримати допомогу, але ми не передаємо нікому, не видаємо там комусь за когось, кожен отримує сам на себе. Мені здається, будь-яка допомога, якщо людина її потребує, вона завжди важлива. І нехай це буде щось не дуже цінне, може, ну, в рамках когось там, для когось, по міркам когось, да, це може і неважлива допомога. А є люди, які виживають на мінімальну заробітну плату в цей складний час, і я думаю, що дуже важливо людей підтримувати тим, чим ми зараз можемо підтримати. Тому за кожним закладом освіти закріпили час видачі гуманітарної допомоги. Таким чином людям не доводилося довго очікувати в черзі. Вихователі та педагоги зазначають, що такі продуктові набори стануть нагоді. Для багатьох на даний час це суттєво, так як у нас мінімальна заробітна плата, і це як плюсик до неї. Я думаю, що це дуже гарно. Дякую організаторам. Це перша допомога, яку ми отримали. Все дуже організовано, довго не стояли. Черга є черга. У нас своя, допустимо, время. Прийшли на те время і отримали. Я зараз на больничному була місяць, і зараз в відпустку теж місяць. І грошей не отримали ні за больничні, ні за відпускні. Ну, жити якось треба. І діти вдома теж троє. Отримують продуктові набори від благодійного фонду «Спадщина» і працівники закладів культури. Допомогу видаватимуть в координаційно-гуманітарному штабі 14 липня. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІГ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Піца для всіх охочих. Незвичайна акція відбулась в Южинській громаді 13 липня. Піцамобіль від шотландських благодійників прибув на площу міста. Южниці вже чекали на смачну допомогу. Шотландці з пропозицією допомоги звернулись до Южинського волонтерського штабу. Волонтери зізнаються, що впорядкувати таку роботу було нелегко. Зустріли їх сьогодні з утра. И вот пытаемся как-то это все организовать, это не совсем легко, потому что у них есть персонал, который готовит, нету персонала, который режет, подает, будем говорить так, им нужны были люди, но слава богу, поймали, я изловил случайно своих двух племянниц, куму, пришли наши девочки-волонтеры с Горбаткой, поэтому, в принципе, этот процесс у нас организован, срочно закупили одноразовую посуду, то есть, ну, мы не знали, какие нюансы могут возникнуть, потому что все-таки для нас это тоже новый какой-то проект. Ця група благодійників із Шотландії проводить такі акції з початку війни в Україні. З березня місяця, як почалась війна, вони зразу зібрали кошти, купили, придбали автомобіль оцей от, і холодильники придбали, і довгий час працювали на кордоні. На кордоні спочатку в Польщі приймали наших біженців, потім зайшли в Україну. От. І потім, як потік зменшився, вони вирішили роздавати переселенцям і українцям, роздавати піци, тому що дуже багато з усього світу людей вклало кошти, і їм ще на цілий рік хватить цих коштів, щоб вони їздили і роздавали нашим українцям. Сотні южниців зібрались, аби поласувати піцею. Не обійшлося і без штовханини. Волонтерам довелось поставити автівку, щоб огородити піцамобіль. Порядкувати чергу допомагали під час акції представники муніципальної варти. Ми прийшли зарані, коли тільки-тільки починалося, для того, щоб навести порядок і більш-менш сконтролювати, щоб не було давки во время видачі піци. Дуже багато прийшли з дітьми,
Вот, дети, естественно, что не могут за себя сами вот, постоять в том плане, что в толпе вот, они маленькие, сил меньше у них. А люди не всегда, взрослые люди не всегда замечают. Поэтому для этого есть мы. Ну, я смотрю, толпа какая-то стоит. Мы приходили с подружкой рядом, мы подошли посмотреть, что здесь. Что все голодные. Еще слава Богу, слава Украине, что помогает нам. Слава всем, слава героям, слава всем. Ну, вот это лишнее. Я пришел сюда в 9:30 за пиццей. Тут было очень много пожилых женщин. Они отталкивали. Пиццу еще не пробовал, не знаю, какая она по вкусу. Вот попробую. Ну, бесплатно, мне кажется, это очень хороший вариант. Прийти, постоять, покушать. Ну, честно, мне понравилось. Организация, все такое. Но надо еще немножко постараться. Выстроить хорошую очередь, все такое. Найбільше прийшло на площу дітей. Матусі кажуть, не стільки, щоб поїсти, скільки, аби розважитись. Безкоштовна акція привабила також і молодь. Нічого не займала, дочі займається очередю. Я так, понаблюдаю, посмотрю. Головне, щоб дітям було добре, весело, цікаво. Це найголовніше. Ну, вперше в житті взагалі почули про таку новину і вирішили сходити тут безкоштовно. Такого ніде не було. От ми вирішили прийти. Інтересно посмотреть просто, що дадуть, скільки піцца, собственно. Много или мало? Ну, я так понял, будет средняя пицца. Нормально. Правда, довго ждать, я так понял. Просто подивитися. Подивитися, дітей може чуть дітям розважити. Може якось їх, бо їм скучно вдома, зараз нікуди не поїдеш. То якась розвага для дітей. Піцу роздають, та це гуманітарна допомога. Тому як можна втратити таку можливість поїсти? На площі встановили контейнер для збору допомоги Збройним силам. Волонтери зазначають, що южненцям не варто забувати, що у цей самий час наші воїни віддають свої життя за Україну. Діло в тому, що у нас волонтерський штаб підключився до цієї акції шотландської ще для одної цілі, щоб як-то ми передали людям нашим в місті Южном, нашим гостям, там, біженцям, що все-таки ми працюємо на благо ЗСУ. У нас ще була ціль зібрати слідство для ЗСУ. Ну, щоб хочеться, щоб кожен житель нашого міста України розумів, що все-таки в країні йде війна. І у нас здесь, слава Богу, в Южном не найхудше положення. І як-то пытаться все-таки допомагати тим, кому нелегко. А є таких людей дуже багато. Ну і найголовніше – Збройним силам України. Смачна акція від шотландських благодійників проходила також в Сичавці та Нових Білярах. В цих населених пунктах нашої громади отримати піцу прийшли переважно діти. Більше ніж 1500 піц роздали волонтери 13 липня. Більше відео про гуманітарну роздачу піци дивіться у наших програмах без коментарів та стосується нас.